До Дня пам'яті та примирення в обласному державному архіві відкрили виставку документів «До Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років». Експозиція презентує більше 50 документів, які поділені на тематичні блоки. Тут можна прослідкувати долю Чернігова від перших днів війни і до відбудови міста після її завершення. У нас є багато світлин, які показують, як виглядав Чернігів до війни, як виглядав після війни, як він був зруйнований. Дуже цікаві у нас документи стосуються Курюківської трагедії. Ви знаєте, що це трагедія світового плану. Майже 7 тисяч мирних жителів було спалено в березні 1943 року. Окремий стенд під назвою «Далеко від батьківщини», присвячений уродженцям Чернігівщини, які у воєнні роки брали участь в Європейському Русі опору і воювали проти нацизму на території інших країн. Та жодні документи і фотокартки не розкажуть про війну глибше, ніж її очевидці. Судьба Чернігова настільки тяжела, що описати її трудно. В результаті зверських бомбардувань німецької авіації город був уничтожений на 3/4. И вошел в список 10 наиболее разрушенных городов Советского Союза. За 2 года оккупации с сентября 1941 года по сентябрь 1943 года в городе по официальным спискам уничтожено 52 425 человек. Запрошений на відкриття виставки ветеран Другої світової війни, краєзнавець та почесний громадянин Чернігова Герард Кузніцов говорив зі студентською молоддю відверто. Згадував, як мало не щодня по вулиці міста проїжджала вантажівка зі смертниками, серед яких, окрім жінок, були й дошкільнята. Розстріли починались на світанку і завершувались вночі. А ще ветеран прочитав студентам моторошний документ – своєрідну пам'ятку німецького солдата. Тебе не серце, нерви на війні тобі не потрібні. Уничтожь в себе жалость и сострадание. Убивай всякого русского, советского, не останавливайся, если перед тобой старик или женщина, девочка или мальчик, убивай. Этим ты спасешь себя от гибели, обеспечишь будущее твоей семье и прославишься навек. У стінах архіву виставка діятиме протягом 2 тижнів.